В Україні започаткували премію «Хвиля Далга». Нагорода щороку відзначатиме діячів, які популяризують українську та кримсько-татарську мови у світі. Про це заявили на міжнародному форумі культурної дипломатії. Засновником премії став Український інститут у співпраці з Міністерством закордонних справ України. Форум вже традиційно об'єднує дипломатів, науковців і митців, які говорять про роль культури у формуванні міжнародного іміджу України та побудови миру. Мені особисто дуже приємно, що мова йде саме про заснування. Ось це теж свідчення нашої сили. Ми засновуємо премію вперше, якою відзначаємо лауреатів з багатьох географій за їхнє промування, відстоювання, обстоювання української та кримсько-татарської мов. Премія «Хвиля Далга» покликана підтримати тих, хто своєю працею створює умови для вивчення, використання та розвитку мов, що формують сучасну українську ідентичність. Для нас це насправді одна з таких знакових подій цього року, бо я сподіваюся, що хвиля буде тільки розростатись. У нас вже є ідеї на наступний рік, бо ми отримали 44 кандидати, 32 з української мови і 12 з кримськотатарської мови. І я вважаю, що це тільки початок. Цьогоріч лауреатами премії стали Нерія Сейдамєтова, викладачка кримсько-татарської мови у Стамбульському університеті, дослідниця, методистка, одна з провідних фахівчинь в галузі тюркських мов, та Марта Янкала, викладачка української мови в Кембриджському університеті. Я дуже вдячна Українському інституту та Міністерству закордонних справ за те, що визнали мене переможецею премії за популяризацію кримськотатарської мови. Заснування цієї премії важливо для кримськотатарської мови, тому що це мова, яка знаходиться під серйозною загрозою зникнення. Потужна постать кримсько-татарському мовознавстві. І навколо неї дуже багато інших людей, дуже багато професійних фахівців в Криму в окупованому. Вони всі чекають повернення тих умов, щоб можна було використовувати весь свій потенціал. Вручення премії «Хвиля Далга» стало знаковою подією року у сфері культурної дипломатії. Вона символізує єдність української та кримсько-татарської мов як невіддільних частин спільного культурного простору України. Спікери наголосили, розвиток і підтримка української та кримсько-татарської мов не лише питання культури, а й безпеки, адже збереження мови – це збереження коріння, історії та національної